Щонайменше троє черкащан постраждали під час вибуху на заправці під Переяславом, що на Київщині. Це сталося сьогодні зранку. За попередньою інформацією, вибухнув газ у підвалі магазину, що на території автозаправки. Унаслідок цього загинуло вже п'ятеро людей. Троє з них – це дівчата-оператори, що працювали на АЗС, і двоє чоловіків-відвідувачів. Ще сімох забрали до центральної районної лікарні міста, повідомляє видання «Вісті». Пошукові роботи наразі тривають. На момент вибуху біля АЗС якраз зупинилася маршрутка «Київ-Черкаси». Я потеряв свідомість, як то кажуть, да? А потім нас забрали в лікарню. Тобто, я так розумію, бутовий був взрив, не терористичний ніякий акт. Я бачив в заправці, внутрі заправки троїх дівчинки стояли, і а на виході, я не пам'ятаю, там машини вроде были. Подъехал автобус рейсовый, вот эта маршрутка, что ездит из Черкас в Киев. И было пару легковых автомобилей. Мы стояли на стоянке. Ну, произошел взрыв. Я самый легкий из всех пострадавших, потому что есть и переломы, и очень серьезные зашибы. А я просто, у меня рассекло